Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Цей сюжет не є надто типовим для нашої все ж таки більше економічної програми. Звісно, там будуть всі класичні складові, там будуть прокурори, будуть статки цих прокурорів, які перевищують їхні річні доходи, але вражатиме не це. Вражатиме те, що через 4 роки після Революції Гідності люди, які кидали за ґрати активістів, розслідують злочини проти цих активістів часів революції. Серйозно. Прокурор, який вимагав ув'язнення для майданівців, нині працює у департаменті Генпрокуратури і розслідує злочини проти Майдану. Далі Данило Мокрик про те, що анекдот вийшов під час розслідування сам на себе, абсолютно не смішний, коли він не анекдот. Я оцю кров тут обламував, отак сидів коли в суді за рішоткою. Справи, вони от лежали стопкою просто, вони отак йшли, підписувались і виходили просто, і все. Я вважаю, що такі прокурори взагалі не мають працювати в системі, а тим більше не мають розслідувати злочини, які пов'язані з Майданом. Він, по суті, може вийти на самого себе. Якщо у вас немає абсолютно крайньої необхідності, не їдьте з Києва до Ладижина автомобілем. Це довга, нецікава і дуже погана дорога. Нам це просто було треба. Ми їхали за інформацією до найстарішого в'язня Революції Гідності. Ми зараз є людиною дуже похилого віку, йому 72 роки вже. Микола Пасічник приїхав до Києва 22 січня. За декілька годин його вже пов'язав Беркут. Звинувачення – участь у масових заворушеннях. Прокуратура вимагала тримання під вартою. Оболонський суд дав добро. Ганьба! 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 Скажіть, будь ласка, у вас є діти? Ганьба! Ми хотіли дізнатися імена людей, які кинули за ґрати 72-річного пенсіонера. З'ясувати, що з ними зараз. Добрий день. Доброго дня. В реєстрі судових рішень цієї ухвали просто немає. Єдина доступна копія у 76-річного Пасічника. До самого вечора вони нас тримали роздетих, двері настежь, на вулиці мороз. На другу ніч нас повезли в суд. Вночі? Да. І на суд привезли, я оцю кров тут обламував, отак сидів коли в суді за рішоткою. Після розповіді Микола Пасічник дав нам головне – документи з прізвищами судді, слідчих і прокурорів. Тепер ми знали, кого саме шукати. Далі треба було дізнатися, де вони зараз. Google, реєстри, кава і джерела швидко дали результат. Прокурор Аліна Мінчук знайшлася у Печерській прокуратурі Києва. Нинішнє прізвище – Головко. Вела ще мінімум одну справу проти активіста революції – Василя Слівінського, не люстрована. Чоловік теж прокурор – Павло Головко. Теж працював проти революції. Виступав в суді проти активістів Романа Тисівського і Едуарда Крижанівського, не люстрований. Нині працює старший слідчий департаменту спеціальних розслідувань Генпрокуратури. Розслідує злочини проти Майдану і революції. Судових рішень по Крижанівському і Тисівському в реєстрі знову не було. Тому ми знайшли самого Крижанівського. Моментально я валяюсь на землі, мене б'ють ногами. Сують мені гроші в рота, дубінкою давлять на очі.
Ну, туда-сюда я синяками отделался. Ну, Гроші. целый пока. Ну да, вроде. Чого гроші? Я не понимаю. Ну, я был с собой 4 гривны на метро. 20 лютого слідчий і прокурор подали в Голосіївський суд клопотання про домашній арешт. Суд проходив до такої, ну так, не надзвичайно швидко. Не проходило 1,5 хвилини, мабуть, як люди виходили просто. Ага. Усіх під одну печать відправляли туди, ну, на Лук'янівку. Ага. От. Смішний розгляд був, це просто смішний розгляд. Активіста тоді відпустили під особисте зобов'язання. В копії ухвали прізвище прокурора Голосіївської районної прокуратури Головко П.Л. Сказали Едуарду, що нині прокурор, який домагався його арешту, розслідує злочини проти Майдану. Для мене ця логіка непонятна взагалі ніяк. Це нелогічно просто, це не може такого бути. Як таке може бути? Ось якраз це нас теж зацікавило. Бувають дуже дотепні документи. Наприклад, після революції прокурори подають так звані декларації доброчесності. Це анкетка, в якій треба всюди поставити підтвердження, що ти хороший. Наприклад, перша графа «Я не вчиняв дій, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у моїй об'єктивності, неупередженості і незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури». Тут треба просто написати «підтверджую». Павло Головко так і написав, і його дружина Аліна так написала. До речі, про доброчесність. В Голосіївській прокуратурі після революції проводили перевірку. Чи часом не були переслідування активістів незаконними. Павло Головко якраз в тій прокуратурі працював, а одна з прокурорів, яка проводила перевірку, була Ольга Миргородська. Зараз в неї разом з Головками дуже багато спільних теплих фото. Майнові декларації Головків виявилися не такими дотепними. Скромна квартира на проспекті Перемоги. Ми перевірили, вони справді там живуть. Плюс скромні авто, скромні зарплати, заощадження 1 мільйон 400 тисяч гривень на двох. Правда, на початку січня в деклараціях виникло ще трохи нерухомості. Ось це прокурор Головко придбав влітку під Києвом. Теж скромні будинки. Мінімальна ринкова ціна за все це 600-700 тисяч гривень. Адекватна – 1 300 000. Реальна – невідома. Павло Леонідович не вказав. А тим часом його тесть Леонід Мінчук теж добудовував будинок в Києві. Такий котедж на Осокорках буде коштувати не менше 4 мільйонів гривень. Правда, сума на тлі інших прокурорів і їх родичів не розривала уяву. Але її теж треба мати. А ані тестя, ані тещу Головка, батьків Аліни Мінчук, в реєстрі підприємців ми не бачили. Запитання виникли самі собою. А потім ми подивилися декларації ще раз. Щось не сходилося. Головко набув 2 будинки, а заощадження його і Аліни зросли. Не зменшились, а зросли. На 100 тисяч гривень. Невже вистачило зарплати в 30 тисяч гривень для покупки на мінімум 600 тисяч? Настав час для завідомо безнадійного дзвінка. Те, що ви хочете, можете дізнатися в декларації або з прес-служби прокуратури. До такого роду відповідей про декларації ми звикли. Але в нас було запитання, яке вартувало більших старань. Як так виходить, що один і той самий прокурор міг тоді переслідувати активістів революції, а тепер розслідує злочини проти революції? І чи не відчуває в цьому прокурор певного парадоксу? Тут не можна було обійтися прес-службою. Ми знали, де живе Павло Головко. Треба було тільки прокинутися раніше, застати його на виході з дому і запитати його вживу. Данило Мокрик, наші гроші. Давайте я все-таки вам одне запитання поставлю про те, як ви вели обвинувачення, а тепер працюєте в департаменті спецрозслідувань. Я коментарі не хочу давати. Ні, серйозно, дивіться. Обратитися в прес-службу прокуратури. А так прес-служба що нам скаже про вас? Що нам скаже прес-служба про ваші справи? Всього доброго. Не може прокурор розслідувати належну справу
по суті, стосовно тих, які в часи Майдану робили практично те саме, що він робив. Так? Він, по суті, може вийти на самого себе, тому що завжди є всі дії, які вчинялися виконавцями, вони були під впливом вказівки. Під впливом вказівки керівників, які були керівниками, в тому числі його, які давали йому ті самі вказівки. Тому це абсурд, це неможливо. Ми теж про це думали. А якщо Павлу Головку в рамках розслідування доведеться допитати Едуарда Крижанівського, якого він сам притягував, або Миколу Пасічника, на арешті якого наполягала його дружина Аліна, чому взагалі Головка взяли в цей департамент? Це можна було з'ясувати тільки в однієї людини – начальника департаменту Сергія Горбатюка. Це не є зовсім правильним. Але ми виходимо з тієї ситуації, в яку нас поставили. Нам же ж в групу спочатку виділяється людина. Тобто ми просимо чи прокуратуру міста, чи інші області, надайте людей, які можуть працювати. Тут не ми вирішуємо. Нам надаються в групу. Тобто ми за людиною певний час дивимося, виходячи з її професійних якостей, і після того приймаємо рішення про взяття в штат. В даному випадку прийняли таке рішення. І очікуємо певну порцію критики, але це наша відповідальність. Таку ми отримали відповідь. Система не пам'ятає, і люди теж забувають. Навіть Микола Пасічник казав нам в Ладижині, що отримані у 2014-му травми голови відбиваються на його спогадах. Забувчивость так розвивається сильно, вже нема того. Вже 2 роки назад я не замічав нічого цього, просто все. А зараз... А зараз пам'ять зникає навіть із державних реєстрів. От з того ж судового, де немає ухвал проти активістів із прізвищами прокурорів Павла і Аліни Головків. Постійні глядачі пам'ятають, що наша програма починалась передусім з аналізу тендерних закупівель. 5-7 років тому на тендерах крали страшно. Малина по 600 гривень за кіло. Кратні переплати за вишки Бойка. Тендери – це був такий корупційний осередок. Але, зрештою, і ладу в них навели найбільше. Ні, звісно, тендерна корупція досі існує, але після впровадження системи електронних торгів, такі найтупіші схеми-динозаври все ж таки вимерли. Всі так вважали. Але глибоко в нетрях Київпастрансу зберігся прихований світ. Марина Анціфорова про те, як можна в тупу роздати 100 мільйонів гривень родичам. Вересень 2014 року. Після зміни керівництва у всіх підрозділах Київпастрансу проводять перевірки. І очільника дирекції з будівництва Ігоря Буряка після аудиту відсторонюють від посади. І Буряк грабує власний кабінет. Він виходив з пакетами, в яких знаходилися якісь документи. Очевидно, що це були документи, які він хотів приховати. Коментує цю дику ситуацію Юрій Курбаль. Молодий, реформаторський, призначений після Буряка керівник дирекції. Дирекція з будівництва та утримання об'єктів транспорту. Головна по тролейбусних лініях і трамвайних коліях. І навіть столичний фунікулер – її заслуга. Витрачає на ремонт та будівництво ця дирекція сотні мільйонів гривень на рік. То місце важливе і цінне. Щоб прокласти рейки, потрібен план, точніше – проект. Проекти у дирекції самі не роблять, замовляють на тендерах. Замовляють проєктування трамвайних колій, тролейбусних ліній і навіть столичний фунікулер допроєктували. А минулого року замовили проект напівтрамваю, напівпотягу на Троєщину. Надо идти до трамвая, потом на электричку, потом на метро. А вопрос был, а почему бы чтобы не житель Троещины на трамвае приехал на
электричку. Может быть, электричка приедет к жителю Троєщини? Минулого року дирекція з будівництва 13 разів замовляла проекти на реконструкцію трамвайних колій. 12 тендерів виграла одна і та сама фірма – «Софія», а 13-й – друзі цієї фірми. «Софія» не лише виграє всі тендери «Київпастрансу», вона виграє тендери лише «Київпастрансу». Загальна сума виграшів майже 70 мільйонів гривень. І це не будівництво, а тільки його проект. Проєктування громадського транспорту, звісно, дуже важлива штука. І хотілося, щоб цим займалося серйозне підприємство з досвідом. Тим більше, що саме таке підприємство має усі шанси виграти на тендері. Але це не історія Софії. Директор монополіста «Київпастрансу» Артем Щипський, режисер монтажу на різноманітних телеканалах. Нещодавно шукав роботу, а тепер керує проєктувальниками. Ну як керує? Директором підписую документи. Только документы подписываете. А вы знаете, чем компания занимается? Безусловно. Чем? Тем, чем заявлено. А чем заявлено? Ну, как там стоит? АРП, архітектурно-реставраційне підприємство. Засновник проєктувального гіганта – 57-річний Віктор Рафальський. До цього займався електромонтажними роботами. Він де працює? Він на пенсії вже. Вже на пенсії? А він, може, там бізнесмен, якусь там фірму тримає? Ні, нічого не тримає, він після інсульта. Чи може інженер з інсультом розпочати успішний бізнес на комунальних грошах та отримати з нього 70 мільйонів? Легко, якщо це мотивуюче кіно про успіх. Або якщо інженер – дядько керівника комунальників. Вже згаданий керівник дирекції «Київпастрансу» Юрій Курбаль – це племінник Віктора Рафальського. Інженер Рафальський виграє тендери, директор-монтажер підписує документи, а начальник-племінник приймає роботу. Сімейна ідилія. Що ще тут скажеш? Знаєте Віктора Рафальського? Я з ним зустрічався, коли, мабуть, що там один раз, коли він був спочатку директором цього підприємства. Угу. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, що він ваш дядько? Чому не знаю? Ну, я не знаю, що він мій дядько. І тільки журналісти цю ідилію порушують. В цьому є як порушення закону на сьогоднішній день, що тоді, коли хтось із ваших десь там родичів пересікається з вами по якійсь діяльності. Юрій Петрович, я не це у вас запитую. Так а в чому запитати? А навіщо ви в мене запитуєте зараз якісь прямі питання щодо, може ви запитаєте, які в мене відносини з моєю мамою? Дядько теж робить вигляд, що незнайомий із родичем. Курбаля Юрія Петровича, знаєте? Я не знаю, ви до Курбаля, йдіть до Курбаля. Що ви думаєте? То ви його не знаєте чи знаєте? Не знаю. Не знаєте. А я хотіла з вами про Софію поговорити. До побачення. Дядько дійсно не входить до такого переліку осіб, які є родиною або пов'язані родинними відносинами, і через механізм закону про публічні закупівлі оскаржити результати тендеру можливим не вбачається. Для перемоги на тендері потрібен племінник, але для участі – конкуренти. Без них конкурс не проведеш. Тож на проєктуванні конкурентів створили. Софія стабільно розігрує тендери з підприємствами «Транселектропроект» і бюро «Розмисел». Один конкурент дядька директора у прямому сенсі сидить в офісі Софії. Вы Татьяна, это вы директор фирмы «Транселектропроект», которая участвует вместе с Софией на тендерах. Девушка, давайте вы подготовите свой вопрос. Вы Татьяна или нет? Да, меня зовут Татьяна. Я понимаю. Один вопрос. Я правильно понимаю, что здесь несколько фирм тогда присутствует? А что вы здесь делаете? Подготовьте, пожалуйста, вопросы, я отвечу. Татьяна, вы здесь работаете? Это ваше рабочее место? Девушка, мы с вами не договаривались о встрече. Я понимаю. Вы работаете здесь? Что вы делаете здесь вместе, собственно, с конкурирующей фирмой? Я здесь сижу, в данный момент общаюсь по телефону. Ну, вы работаете здесь? Нет, сижу, пью чай. Під неконкурентними узгодженими діями чинне законодавство України передбачає, що певні особи узгодили між собою дії, які дозволять їм отримати певну перевагу, наприклад, виграти тендер, і які порушують принципи добросовісної конкуренції. Бюро «Розмисел» створене працівниками Харківського проєктного інституту, який на субпідряді і виконує роботи для переможниці Софії.
Дружність конкурентів головного будівельника «Київпастрансу» не бентежить, так само, як і переможний родич. Я не перевіряю всіх учасників наших закупівель. Я розумію, що якщо в нас проходить закупівля через систему державних закупівель по системі «Прозоро», є і підприємство відповідає кваліфікаційним вимогам, у мене на сьогоднішній день немає жодних підстав не підписувати такий договір. Ну, «Прозоро» свою роботу робить. Там ми бачимо і перемогу на тендерах «Київпастрансу» будівельної компанії двоюрідного брата Юрія Курбаля, Євгена Рафальського, на 30 мільйонів гривень. Загалом родичі Курбаля виграли 100 мільйонів, а він з ними навіть не спілкується. Я не можу заборонити людям в нашій країні ходити на роботу і вести будь-яку підприємницьку діяльність. Хоча підприємницькою діяльністю займаються родичі, нерухомістю і машинами обростає сам Курбаль. Із доходом 113 тисяч гривень на рік Курбаль за 2 роки зводить у Києві симпатичний котедж неподалік озера. Декларує незавершене будівництво на 150 квадратів. Хоча в реальності будинок не те, щоб 150 квадратів і не такий вже незавершений. Дивлюся на незавершене будівництво, яке відображено у декларації. У 16-му мати Курбаля купує землю під Києвом, хоча до цього вона шукала роботу помічника-бухгалтера. Дружина транспортного будівельника з доходом 200 тисяч гривень на рік стає спочатку власницею квартири під Києвом, а потім витрачає 1 мільйон гривень на Toyota Camry. Наскільки мені відомо, автомобіль нею був придбаний в кредит. І вона його виплачувала. Кредитні зобов'язання мали позначити тоді в декларації. А вони позначені були? Не позначені. Не позначені були? Ну, може, тоді ми там помилилися. І під час розмови про гроші дружина Юрія Курбаля поступово стає йому колишньою. Ваша дружина фінансовий директор, я правильно розумію? Вона була, да. На сьогоднішній день я не знаю, чи вона фінансовий директор, чи не знаєте, так? Не знаю. Я з нею на сьогоднішній день там не проживаю, тому я там зараз їй не скажу. Собі ж Юрій Курбаль придбав вживаний Mitsubishi Pajero всього лише за 3-річну зарплатню. Вересень 2014 року. Відсторонений від посади Ігор Буряк квапливо забирає з власного офісу документи, які можуть його скомпрометувати. А все це скромно коментує майбутній претендент на посаду Буряка Юрій Курбаль. Він виходив з пакетами, в яких знаходилися якісь документи. Ну, очевидно, що це були документи, які він хотів приховати. Сподіваємося, що Юрій Курбаль не стане наслідувати свого попередника. В сенсі залишить почитати тендерну документацію слідчим і своєму наступнику. Дуже вже вона захоплююча. А на сьогодні все. Пишіть нам у соцмережах. Якщо маєте якусь цікаву тему, повідомте на ось цю електронну пошту. Дивіться нас на Ютубі, а в телеефірі ми побачимось вже за тиждень. Це була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.